для багатостраждального Сашка Афганця. Чистка нижнього рештока почалася. Вітя взяв сокиру. Тут не найкраща частина стежки. Та що, то і бензопилою можна і підпиляти ту малину, ні? Думаю, що Сашка сюди дійшов. Він казав, що він не дійшов до цикотів. Ох, яка тут малинка. Так, тепер і я занурюся. Підземний світ. О. Тут такий трахті бідок, що GoPro би не зашкодило мати. Так, так, Ральф, гавкай, гавкай, щоб ви не заблукали. Малинка, що тобі тут? А, ну поличка є, слава Богу. Бачиш, її зробили 100 років тому. І... Та, то і люди будуть ходити. І звірина... Ой, блядь! Вибачте за непечатні слова. Які гарні мохом зарослі дерева. Фу. Та тут чистили 17 років тому, напевно, той решток. Бачиш когось? На дерево щось полізло. Схоже на кота. Котик, напевно. Рись це. Он, дивися, там рижа видно. Отак, отак дивися на це. Там на сонці, на світлі щось риже. Ага. Ну, котик, котик. Бачу. Це ж цікаво. Так, то дуже складно туди внести. При всьому бажанні. Йдеш по стежці? Накакало це. Лисичка. Ні, не лисичка. Це Ланя. Ланя. Лисичка на пеньках какає. Кр-кр-кр-кр.